регулювання положення сидіння водія. Для вашої зручності в автомобілях Subaru передбачена функція запам'ятовування положення сидіння водія. Для початку відрегулюйте положення сидіння. Щоб зберегти його, одночасно з натисканням кнопки «Set» натисніть та отримуйте кнопку «1». Щоб підв'язати положення сидіння до ключа, утримуючи кнопку «Set», натисніть кнопку відмикання на ключі дистанційного доступу. При наступному розблокуванні авто сидіння автоматично налаштується під збережене положення.